Понад 11 тисяч першокласників сіли за парти у Кіровоградській області у новому навчальному році. Нагадаємо, цьогоріч вони навчаються у новій українській школі. Це реформа Міністерства освіти і науки України. Як минув перший тиждень у школі та що вивчають діти, розповість Ольга Склярук. Діти, доброго ранку! Доброго ранку! Я хочу побачити ваші всі долоньки. Зробіть, будь ласка, ось так. Всі зробили одну долоньку, виставили мені, показали, що всіх є долонька. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні вранці встав і загнули пальчик? Ось так в колі починається ранок у першому А-класі. Діти розповідають про настрій, діляться враженнями і говорять приємні слова один одному. Це ранкова зустріч. Про її мету розповідає класний керівник. Об'єднати дітей в одне ціле, більше, щоб вони спілкувалися між собою, були відкритішими, вміли допомогти один одному, розуміли один одному, підтримували один одного. І також це дає можливість більше спілкуватися вчитель-учень, більш бути відкритими. Триває ранкова зустріч 15-20 хвилин. Перші враження, звичайно, велика різниця між новою українською школою і старою українською школою. Стару ми залишили за спиною і йдемо вперед. Ми надіємося, що нова українська школа дасть нашим дітям більше можливостей самореалізуватися в цьому житті. Наші діти займаються в цікавій ігровій формі. 7 годин на тиждень ми йдемо за освітньою програмою Романа Шияна, і тому у нас от такий інтегрований курс, де входить 7 різних предметів, і цілісно дитина сприймає світ. Ранкова зустріч інтегрується в урок «Я досліджую світ». Тема цього тижня у першокласників всієї України – наш клас. Ми з вами вчора складали правила нашого класу. Давайте згадаємо, які правила ми склали. Треба... Коли вчитель розмовляє, не розмовляти і не перебивати. Не бігати по класу, тому що можна потравмуватися. Міністерством освіти визначено перший місяць навчання, вересень, як адаптаційний період. В цей період дітки знайомляться один з одним, знайомляться з школою, знайомляться з дорогою від школи додому, передбачені різноманітні екскурсії. Тобто цей період не передбачає активного використання букваря, підручника, не передбачає обов'язково сидіння за партою, рух потрібен і так далі. Тому перший адаптаційний період дає нам можливість цей місяць повністю до 1 жовтня вирішити всі питання по забезпеченню нової української школи. На сьогодні у Кіровоградській області з 38 районів та міст 22 забезпечені шкільними партами для першокласників, дидактичним матеріалом та оргтехнікою для вчителів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.